Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА Тернопіль новини. У студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У Тернополі поліцейські затримали трьох осіб, які роздавали газети з передвиборчою агітацією, в яких були ознаки чорного піару. 200 педагогів із 10 областей України взяли участь у зібранні вчительства у Великогаївській школі Тернопільського району. 107 спортсменів беруть участь у відкритому чемпіонаті Тернопільщини зі спортивної гімнастики. У Тернополі поліцейські затримали трьох осіб, які вчора роздавали газети з антиагітаційною рекламою. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. На них склали адміністративні протоколи. Представники штабів кандидатів на пост президента України Анатолія Гриценка і Валентина Наливайченка, про яких йшлося у газетах, прокоментували цю ситуацію під час спільної прес-конференції. Керівник обласного штабу Анатолія Гриценка Петро Ландяк показує газету, у якій йдеться про Анатолія Гриценка. У кінці газети вказано, що виготовлена вона за кошти Валентина Наливайченка. Отакі газети, це газета про Гриценка, прошу відкрити. А це газета про Зеленського. Оце розверстка. Хто спеціаліст, то побачить, що один почерк, один стиль. Це з одного джерела і один замовник. Посилання є на фірму, яка не зареєстрована в Україні. Довірена особа кандидата на пост президента України Валентина Наливайченка Петро Манзій заперечує причетність свого кандидата до виготовлення цієї газети. Ми не займаємося такими дурницями, як оце напечатано цієї газети. Для чого писати в самому кінці дрібнесенько, що це є Наливайченко і він підписався ще плюс якийсь кошовий про те, що ця газета там за його кошт видана другий трек. З точки зору політтехнологістів, це треба було стикнути на тих теренах, де є більш-менш Гриценко нормальний є проценти, він набирає як кандидат у президента, Наливайченко. І для цього треба було їх стикнути двоє, думаючи, що ми прийшли би оце сюди, почали б сваритися і один одного обливати брудом. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик був очевидцем того, як невідомі хлопці роздавали ці газети. Він повідомив про порушення у поліцію. Спочатку вони були на зупинці Руській, там де є міська бібліотека, але потім вони дивним чином щезли, перемістилися, так розумію, трошки на Євроринок, тобто на зупинку там, де Євроринок. Це студент училища. За його словами, також це відбувалось не в одному місці. Його колеги працювали в інших місцях. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що хлопців, які роздавали газети, затримали. На них склали адміністративні протоколи. Вони нами допитані. З'ясовано, що це є студенти двох училищ міста Тернополя. Вони є вже повнолітніми всі, їм по 17 років. Вони на сьогоднішній день. На них складено адміністративні протоколи за статтею 173 Адміністративного кодексу України. Звичайно, згідно цієї статті відповідальність невелика, ці вже скеровані в суд. Відповідальність там від 10 до 15 штраф мінімум доходів громадян або правні роботи терміном на один місяць. Представниця громадської мережі «Опора» Ольга Галушка прокоментувала ситуацію так. Законом України про вибори президента України зазначено, що передвиборча агітація може здійснюватися різними формами та методами, але які не суперечать Конституції України, а також законам України. Водночас в статті 64 закону України про вибори президента йдеться про те, що забороняється розповсюджувати завідомо недостовірну інформацію про кандидата в президента. Тобто це означає, що якщо кандидат в президенти бачить, що проти нього розповсюджується інформація, яка є завідомо недостовірною або, на його думку, недостовірною, він має право звернутися в правоохоронні органи для того, щоб з'ясувати, хто поширював таку інформацію, з якою метою, для того, щоб відстояти свої права. Соломія Струз, Юрій Багрій. Новини.
За словами Сергія Крети, повідомлення про порушення передвиборчої кампанії надійшло до поліції вчора. Близько 15-ї години на лінію 102 надійшли дзвінки від 3 осіб. Повідомляли, що газети роздавали у Тернополі на вулиці Руській, Острозького та на бульварі Шевченка. Керівник виборчого штабу Анатолій Гриценка в області Петро Ландяк повідомив, що Анатолій Гриценко спростував заяву, що газети були виготовлені на замовлення Валентина Наливайченка та вибачився перед його штабом. Від початку виборчої кампанії члени громадянської мережі «Опора» 17 разів повідомляли в поліцію про можливі порушення передвиборчої агітації, повідомила Ольга Галушка. Сьогодні тернополянка Олена Кльоп передала обласній університетській лікарні двокамерний зовнішній електрокардіостимулятор. Він коштує 100 тисяч гривень. За її словами, 10 тисяч гривень вона зібрала від продажу картин на благодійному аукціоні, який провели 12 травня минулого року. Решта – благодійні пожертви. Дуже багато художників надали свої картини. Дуже багато, було дуже багато ручних робіт, було дуже багато хейдмейд зроблених, які були передані безкоштовно на аукціон. Аукціон відбувся під супровід нашого Галицького оркестру, відбувся в театрі. Кардіохірург Ігор Гуменний розповідає, такий електрокардіостимулятор підтримує серцеву діяльність у перші години після операції. Нам цей прилад був дуже потрібен з самого початку, без нього фактично неможливо було починати кардіохірургію. Його функція є підтримувати серцебиття пацієнта в ранньому післяопераційному періоді. До того часу, поки відновиться сердечний пацієнт або пацієнту не поставиться постійний кардіостимулятор, якщо в цьому буде потреба. За словами професора кафедри хірургії Романа Лекана, в області збільшилася кількість відкритих кардіохірургічних операцій, які потребують застосування цього апарату. Тернопільська область десь має мільйон населення, тобто щорічно треба буде оперувати до 1000 пацієнтів. Тепер кардіохірургічне відділення обласної університетської лікарні має 4 таких електрокардіостимулятори, повідомив кардіохірург Ігор Гуменний. У Великодедеркальській об'єднаній територіальній громаді на Шумщині відкрили центр з надання адміністративних послуг. Відсьогодні жителі громади зможуть отримувати 142 адміністративних послуги, зокрема 43 соціального спрямування. Серед них – надання субсидій, державної допомоги при народженні, грошової компенсації, каже начальник обласного управління соцзахисту населення Вадим Боярський. На створення центру використали майже 6 мільйонів гривень, повідомив Вадим Боярський. За його словами, з них 4 мільйони 800 тисяч гривень виділили з Міністерства соціальної політики України в межах проекту «Прозорий офіс». Близько мільйона гривень на центр надання адміністративних послуг виділили з місцевого бюджету громади, повідомив селищний голова Великодедеркальської громади Іван Данилюк. До складу Великодедеркальської об'єднаної територіальної громади входять 7 населених пунктів – села Великі Дедеркали, Вовківці, Малі Дедеркали, Мізюринці, Радушівка, Садки, Шкроботівка. Населення громади – більше 4 тисяч осіб. Перші пілотні проекти центрів соціальних послуг у форматі «Прозорий офіс» реалізували у 5 містах України у 2016 році. Це Дніпро, Київ, Львів, Одеса та Харків. Відповідні центри створюють для запровадження ефективної системи надання послуг у сфері соціального захисту населення. Зокрема, без черг в установлені законодавством строки, йдеться на сайті «Урядовий портал». Перше засідання щодо розгляду кримінальної справи про смерть 12-річного тернополянина Романа Кулака у Жидачівському районному суді на Львівщині сьогодні перенесли на 4 квітня о 10:30. Про це розповів батько хлопчика Володимир Кулак. Лікар Юрій Михайлюк, який лікував хлопчика і проти якого відкрита кримінальна справа, та його адвокат Олег Мицик сьогодні на суд не з'явилися, тому слухання справи не відбулося. Як повідомив нам Володимир Кулак, 7 грудня 2017 року клінічно-експертна комісія Міністерства охорони здоров'я України підтвердила, що дії 4 медиків Жидачівської районної лікарні спричинили смерть його сина. 30 листопада 2018 року на основі висновків Львівської судово-медичної експертизи довели вину 2 лікарів – інфекціоніста, яка тоді була черговою по лікарні, і чергового хірурга. Їх відсторонили від роботи, і вони отримали підписку про невиїзд. 14 січня в апеляційному суді Львова хірургу Юрію Михайлюку дозволили повернутися до роботи, а 25 січня через апеляцію Володимира Кулака лікаря знову відсторонили від роботи.
Володимир Кулак розповів, що 20 червня 2017 року його син скаржився на біль у животі, і його привезли у Жидачівську районну лікарню, де дитину лікував Юрій Михайлюк. Медики Жидачівської районної лікарні діагностували у хлопчика отруєння і тепловий удар. 21 червня Романа перевезли у Львівську обласну дитячу лікарню «Охматит». Там лікарі діагностували у нього заворот тонкого кишечника, провели дві операції, але хлопчика не врятували. 27 червня Роман Кулак помер. Двісті педагогів із 10 областей України взяли участь у навчальному таборі. Його провели у Великогаївській школі Тернопільського району. Протягом дня на 31 локації освітяни обговорювали нові освітні методи, проводили майстер-класи. Повідомила координатор заходу Олена Сівінська. За її словами, захід провели безкоштовно з ініціативи вчителів та методистів Великогаївської школи та освітянського руху «Едкамп». Це вчителька математики Оксана Ратушняк приїхала з Хмельницька з тренінгом «Нові ролі нового вчителя». Дуже елементарні вправи. Три, чотири, в другу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Нові сучасні діти – це неймовірні, це покоління те, яке живе з цифровими технологіями. І хочу зламати стереотип, що вчитель повинен бути сіро-білий. Я хочу, щоб вчитель був такий, як наші діти – драйвовий, активний, веселий, розумний. «Едкемп» відбувається у дискусійному форматі. Тут діє закон у дві ноги. Тобто, якщо педагогу не сподобалась лекція або вона йому не цікава, він може встати і піти на будь-яку іншу. Це локація під назвою «Жива книга». Спікер, вчителька із Тернополя Людмила Мерва демонструє колегам, як використовує своє хобі – вишивання на уроках образотворчого мистецтва. Мій напрямок – декоративно-ужиткове мистецтво. І вчитель початкових класів. Працюючи в школі, мені було набагато легше і простіше щось з дітьми. І намалювати, і зробити якусь витинанку, і інші види декоративно-прикладного мистецтва. Взагалі все в житті можна поєднати. Головне, аби було бажання. Вчителька математики із села Товстолух Оксана Стадник побувала на 10 локаціях. Часу обмаль, і я хочу ще встигнути кудись, щось дізнатися нове. Була на фінансовому тренінгу, була щойно послухала про сучасного вчителя, про вимоги його. Навчальний табір у форматі «Едкамп», розповідає методистка Тетяна Лазута. Це інтерактивне спілкування вчителів. Такий захід у Великих Гаях проводять вперше. Тут збираються учителі, які хочуть змінити нашу школу. Наші діти повинні нарешті мати велике бажання йти до школи, хочуть навчатися. «Едкемп» – це от, можу так показати вам, так. Такий новий формат проведення, ну, скажімо так, форумів учительських. Марія Котенко, Андрій Прокопів, новини. Нова освітня платформа «Едкемп» в Україні стартувала у 2015 році. За 4 роки об'єднала понад 11 тисяч українських педагогів. Вони проводять не конференції, «Едкемп» призначені для отримання інтерактивного професійного досвіду викладачами шкіл, розповідає завідувачка методичним кабінетом відділу освіти Великогаївської об'єднаної територіальної громади Тетяна Лазута. Представник української діаспори з Лондона Левко Тимощук зустрівся із просвітянами у Кременці. Він хоче допомогти їм збудувати народний дім «Просвіта». Про таку потребу йому розповіла голова Кременецької районної організації «Просвіта» Лілія Слидзінська. 10 лютого він організував благодійний концерт в українському клубі в Лондоні, щоб зібрати кошти на будівництво. На зустріч зібралося близько 30 людей. Левко Тимощук розповів, на концерті зібрали майже 2 тисячі фунтів стерлінгів. Це понад 70 тисяч 800 гривень. У нас зібралося десь 70-80 чоловік. У концерті брали участь хористи катедрального храму Преображення Господнього Лондонської православної української церкви автокефальної. Брав участь Андрій Війтович із своїми студентами, він створив квартет. І вони грали. Довелось виступити мені також, теж музикантові Олегові Романіву із Тернополя. Була активною теж така пані Дар'я Склярик, яка
пише вірші, декламує, взагалі дуже багато працює в громаді. Ось вона із Чорткова. Голова Кременецького районного об'єднання товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Лілія Слезінська каже, ідея збудувати нове приміщення виникла в неї у 2018 році. Я таке собі придумала, незвичайне теж, думаю, що це воля Божа була на те, щоб мріяти і здійснити мрію збудувати приміщення, тому що те приміщення, в якому ми зараз знаходимося, дуже сире. Ми тут знаходимося у цьому, якраз у цьому будинку. Ми знаходимося десь так років, певно, 15. Просвітянин Олег Галайчук знайшов ділянку для нової будівлі. Також він організував підготовку документації. В минулому році нам рішенням сесії від 11 жовтня нам була наданий дозвіл на розроблення детального плану територій. І вже ми буквально місяць часу тому назад нам архітектор Бунтик Олександр Олександрович вже такий детальний план території вже є розроблений, і ці документи подані в Кременецьку міську раду на затвердження. Заступник міського голови Микола Матвійук каже, Кременецька міська рада виділила 200 метрів квадратних для Народного дому «Просвіта». До нас було звернення товариства «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка щодо виділення земельної ділянки для будівництва громадської будівлі, де б могли, скажімо так, провадити свою діяльність представники громадської організації. Міським головою і, скажімо так, відповідальними працівниками міської ради було виділено, запропоновано декілька земельних ділянок для того, щоб можна було розпочати будівництво. Зараз міська рада займається пошуком землі для того, щоб можна було дане адміністративне приміщення громадської організації збудувати. Поки що є декілька варіантів, ну один із них – це в центральній частині міста біля Свято-Миколаївського собору. За словами голови Кременецького районного об'єднання товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Лілії Слідзінської, проект будівлі підготував архітектор з Хмельниччини Володимир Блюсюк. В новому Народному домі «Просвіта» буде діяти зал зустрічей, бібліотека та музей товариства. Цього року планують залити фундамент. Наразі члени товариства готують кошторис. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини. За словами голови Кременецького районного об'єднання товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Лілії Слідзінської, товариство офіційно зареєстроване на Кременеччині 23 березня 1995 року. Всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка – це громадська культурно-просвітинська організація, яка в основу своєї діяльності ставить утвердження української національної ідеї, українського національного відродження та розвиток національної культури. 107 спортсменів беруть участь у відкритому чемпіонаті Тернопільщини зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи. Він розпочався сьогодні у Тернополі. Змагаються 8 збірних команд зі Львова, Хмельницького, Рівного, Червонограда, Кропивницького, Харкова, Білої Церкви та Тернополя. У кожній команді по 10 учасників вік 2004-2012 років народження. Детальніше у сюжеті. На брусах виконує вправи Ніка Воронцова, яка 3,5 роки займається гімнастикою. Її тренер Тетяна Геращенко, яка у 1985 році розпочала тренувати чемпіонку України Інгу Шкарупу. Я виконую обов'язкову програму «Крюкзін, стойку, перешмих, обрат-писи, сняття, обрат-бланш». Оцінює виконання вправи Ніки Воронцової та гімнасток головний суддя змагань, старший тренер відділення спортивної гімнастики Ірина Гейна. Ніка 13-0. Вона зробила всю програму другого дорослого розряду з обов'язковою програмою. Досить непогано. Максимально це буде 14-0. У неї там свої помилочки були невеличкі, додала. А так вона досить непогано зробила цю вправу. 9-річна Юлія Шаблій виконує вільні вправи. За виконання отримала 10 балів із 13,5 можливих. Рендат фляк сальто, переворот сальто і рендат три фляки. Рендат – це колесо, але на дві ноги з розбігом. Гімнастка Софія Бондаренко приїхала на змагання з Кропивницького Кіровоградської області, виконує вправи на гімнастичному коні. Судді її виступ оцінили в 11 балів з 12. Я виконувала опорний прыжок. Треба розбіг зробити і на місце пригнути, і на стіл перепригнути.
Мати Інги Шкарупець Світлана каже, привела її у спортивну школу в 4,5 роки. Старанна дівчинка була така, старалася, мала таке, я кажу, фанатка була своєї справи. Інга була, виїхала в 2000 році в Америку. Получилось так, що вона готувалася на Олімпійські ігри. Була виграла перший собі поїздку на Олімпійські ігри. Ну так получилося, кажуть, не поїхали. На даний момент вона зараз знаходиться в цирку Дісселей, працює. Про проведення відкритого чемпіонату Тернопільщини зі спортивної гімнастики, кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи розповів директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Андрій Рибак. Виконують діти обов'язкову програму. В спортивній гімнастиці кожен розряд спортивний має свою обов'язкову програму. Є обов'язкова програма для третього дорослого розряду, другого дорослого розряду, першого дорослого розряду. Відповідно, діти до нього готуються. Вони отримують певну кількість балів. Завтра вони входять до вільну програму. Результатами обов'язкової довільної програми вона сумується і визначається переможець. Наразі ми готуємося до чемпіонату України серед дитячо-юнацької спортивної шкіли, Кубок Надії, який відбудеться на початку травня в Івано-Франківську. Саме тому в Тернополі наразі є багато команд учасників. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Відкритий чемпіонат Тернопільщини зі спортивної гімнастики, Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи в Тернополі завершиться завтра. Переможців нагородять о 16-й годині. Змагання проводять з 2010 року, повідомив директор Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Андрій Рибак. Тернополянка Інга Шкарупа – майстер спорту міжнародного класу, бронзова призерка чемпіонатів Європи та світу, багаторазова чемпіонка України. Це вся інформація на цю годину. Більше дивіться у випуску о 20:30. Залишайтеся з UA Тернопіль.